це акція у нас, футбольний турнір, він щорічно проводимо. Все стараємося підвести його під такі знаменні дати, як визволення Радянського Союзу колишнього, тепер як визволення Закарпаття і приурочено також до дня визволення виводу радянських військ з Афганістану. В сьогоднішньому турнірі ми запросили, крім учасників війни в Афганістані, ми запросили також представників АТО, тому що ми розуміємо, що це йде зміна покоління, ми розуміємо, яке було ставлення до нас, коли ми повернулися з афганської війни. І тому з цією метою ми запропонували і дуже вдячні хлопцям за те, які согласилися прийняти участь в цьому футбольному турнірі. Цей турнір футбольний показує те, що афганські закарпатці, вони піклуються про свою батьківщину, піклуються про свої домівки, про свої сім'ї, показують те, що дух закарпатських афганців, він незламний, він є, буде, і все ми робимо для того, щоб воспитувати, виховувати нове покоління патріотів своєї вітчизни України Закарпаття. Тому я дуже вдячний за проведення цього турніру і дуже вдячний кафедрі фізкультури Ужгородського національного університету за те, що вони допомоглися безкоштовно проводити цей турнір під їхнім спонсорством. Вони надали нам поля, футбольні сітки, м'ячі, надали нам атрибути для всього цього, щоб ми провели цей турнір. Ми дуже цим вдячні. Також я завдячуюсь проведенню цього турніру нашим воїнам-афганцям, які неодноразово ставали на допомогу організації. Так, не секрет, що місцева влада, влада центральна, вона практично не звертає увагу на афганський рух, так як коштів, завжди коштів як ніколи не було, так їх ніколи не буде і, навірно, не буде. Тому я завдячую хлопцям-афганцям, які допомогли провести цей турнір у матеріальному плані. Ми закупили кубки, ми закупили обладнання для того, щоб це провести. Я вдячний цим хлопцям і за цю акцію. Ну і можу запевнити, що такі акції, вони будуть у нас проводитися кожного року. Будуть проводитися не лише футбольні акції, будуть проводити спортивні футбольні акції, а будуть проводитися і акції по вихованню молоді у вигляді патріотичної пісні, у вигляді різних мероприємств у плані військово-патріотичного воспитання молоді. Тому я надіюся, що це наша акція і так би мовити, початок, він буде побачений владою, і я надіюся, що зі сторони влади будуть якісь хоча б поштовхи, намагання до допомоги проведення таких акцій. Дякую дуже, Арно, за увагу.